Дітям потрібно говорити правду. І те, що і маленьким, цим трирічним. І маленьким цим трирічним. Дивіться, тому що якщо ми їм нічого не кажемо і робимо вигляд, що нічого не відбувається, ну ми не можемо зробити цей вигляд. Це нереально. І тоді будемо дитині транслювати, що ми її обманюємо. Ми будемо створювати, ніби в нас все як завжди, але рівень небезпеки, він насправді смертельний рівень небезпеки. І тоді ще разом з цим всім ми дитині будемо транслювати, що я тебе обманюю, що насправді нічого немає. А поводитись так? Як ми поводимося, да? Напружено, в тривозі, зібраними сумками, чемоданами, очікуючи чоловіка і зі всіма тим сьогоденням, як ми зараз живемо.